Нарешті ця держава має стати нормальною. Ми очікуємо, що завтра або десь в обід це буде вручено. Тому слідкуйте за нашими фейсбук-сторінками. Ми дуже запрошуємо і просимо людей прийти під суд. Ми не віримо в те, що ми маємо сьогодні незалежний суд, тому що ми його ще не створили, його нема. Він залежний від цього монстра Генеральної прокуратури від Порошенка. І тільки присутність людей, я переконаний, може привести до тями або до якогось здорового глузду суддів, які будуть розглядати цю фейкову кримінальну справу і це подання. Тому ми запрошуємо людей завтра слідкувати уважно за фейсбук-сторінками моєю, нашим рухом, ну будь-якою із засобів масової інформації. І через 3 години зібратися, коли ми будемо чітко знати, це Печерський суд, є 2 місця, або це Хрещатик, або це вулиця Московська. Дякуємо вам, пане Юрію. Прошу тих, хто к нам зараз приєднався, ще поділитися цим стримом. В 2013 році я підкидував прокуратуру. Ви бачите, незважаючи на непогоду, люди тут зібрались та вимагають відставки Луценко та звільнення Михайла Саакашвілі та всіх патріотів, яких заарештували. Звільнення Северіна Дангадзе, молодого хлопця. Молодець! За своє майбутнє! Ганьба такому прокурору! Ганьба такому прокурору! Бачимо, скільки здесь хлопців, молодих, всі в масках. Ми бачимо, що на шоломах вони закрили свої номера, але декілька хлопців не закрили. Негайно надати свободу! Михайлу свободу! Бачимо! Свободу! Наш мобіль! Свободу! Ми бачимо прапори Майдану, хлопця молодого. Україна вмикає. Молодці. Ми бачимо. Так. Привіт. Що ти хочеш передати людям? Кому передати? Людям, які народу, які бачать нас зараз. Народу треба вставати. Бо мерзнем сьогодні, а можемо замерзнути навіки. Треба вставати сьогодні. Дякую. Дякую. Ну через год мене уволять. Оказывается, я не соответствовал. Прошу поделиться стримом. Делитесь, это делитесь. Это формальный повод моего увольнения. И я горжусь сегодня тем, что я на самом деле не оказался частью этих прокуроров, которые не служат Украине, которые служат барыгам, которые защищают кланы в Украине, которые обогащаются, для которых честь и гидность просто на бумаге и на униформе написано. Больше ничего. Я рад и горжусь тем, что мы остались с вами на той же стороне, на которой стояли 4 года назад. На Майдане, на улице. Здесь настоящая правда. Здесь настоящие люди. Те люди, которых обманывают. Те люди, у которых забирают и воруют будущее. И эти люди, к моему большому сожалению, во главе с Юрой Луценко, гаранты коррупции сегодня, а не гаранты Конституции. И сегодня человек, который несколько лет, будучи оппозиционером, провел в тюрьме по приказу Януковича, сегодня также превратился в такого же слугу, только англоговорящего Януковича по фамилии Порошенко. Ганьба! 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 Дорогие украинцы, мы хотим вас всех отблагодарить. Сегодня вы совершили героический поступок. Никто не ожидал. Порошенко сегодня в шоке. Банковая в шоке сегодня. Вы не думайте, что они сейчас отдыхают спокойно, сидят и пьют водку. Они нервно... Делитесь, хлопцы, делитесь, чтобы все бачили. Та просыпалися. О многотысячном, стотысячном марше украинцев за свободное майбутнє. Дорогие украинцы, нас будет все больше и больше. Мы не должны сдаваться. Даже если меня, всех нас, будут закрывать, паковать как продукцию Рошен, так как это считает
англоговорящий Янукович по фамилии Порошенко, что движение должно остаться, оно должно продолжаться и усиляться, и расти, пока миллионный марш не укажет им в одно место. На свалку истории, на мусорник истории. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Сегодня мы делали то, что смогли, цивилизованно, культурно, мирно. Доказали, что нас сотни тысяч. Прошу всех вас завтра быть на суде Михаила Саакашвили и дать им возможность формализоваться и формально доказать, что они услышали народ. Если это не произойдет, мы оставляем за собой право радикальных кокетных действий. Они будут за законом, если завтра они нам не отдадут Михаила. И мы также не должны отдавать любого из наших. Свободу Беку, свободу Галу, свободу патриотам, которые отдавали и рисковали своими жизнями, пока они выводили деньги на свои офшоры. Виногородскому. Спасибо всем вам. Слава Украине и ждем вас завтра всем. Героям слава! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Свободу патриотам! Дорогі українці! Юрій Дерев'янко! Дорогі українці! В цьому приміщенні колись сидів Пшонка, який був символом Януковича. Це приміщення переїхав Луценко, який свого часу був репресований Пшонкою, але який дуже швидко перетворюється у Пшонку або ще гіршого Пшонку. Саме він дає сьогодні вказівки, виконуючи забаганки Порошенка, кидати політичних своїх опонентів у в'язницю. Саме він дає команди фальшувати кримінальні справи, супроводжувати ці кримінальні справи через суди і закривати наших патріотів, закривати тих хлопців, які воювали за нашу незалежність, захищали наш мир над головою і утримали і стримали Путіна і ворога-агресора на Донбасі. Це робить Луценко зараз, який плавно перетворюється у Пшонку. Завтра буде суд. Ви чудово розумієте, що суд сьогодні не є незалежним. Ви бачите, як вони... Жанна Римаренко, покиньте, пожалуйста, стрім. ...щоб зробити перший нормальний суд, незалежний, антикорупційний. Я вже не говорю про інший суд, який завтра буде... Парахобот. ...розглядати справу, це Печерський. І таких суддів сьогодні, із приміщень суду, і установ суду по всій Україні незалежних немає. Все залежить від того, скільки нас завтра з вами буде під приміщенням суду, скільки нас завтра буде з вами для того, щоб дати сигнал судді, не слухатись ніяких Порошенків, ніяких Луценків, а слухатись виключно Конституції, закону України і приймати правосудне рішення. Це вже не грузини, це вже українці підіймаються, щоб дехто не розуміє, зрозумів це. Уникнути судилища, тільки будучи присутні на цьому суді. Ми запрошуємо завтра вас, шановні українці, шановні кияни, шановні мешканці. Хлопці, ділітеся стрімом, нехай більше людей бачать нас. Областей, які сьогодні тут з нами. Якщо ви можете не їхати завтра, залишіться, будь ласка, на один день. До вечора, до 22:30 має бути розглянуто... Вата, яка хоче бути рабом. ...вічного заходу Михайла Саакашвілі. Я хочу сказати пану Луценку, що, мабуть, я зробив велику помилку. Діма Дячов. В минулому скликанні, коли я був народним депутатом. Молодець. Коли його дружина Ірина Луценко підійшла до мене з великим проханням, щоб закон, який стосується не перешкоджання і не покарання осіб, які були на Майдані, включити персональну кримінальну справу Юрія Луценка. Я думаю, що тоді я робив все правильно, тому що я був впевнений, що та людина, яка відсиділа в тюрмі, не буде більше ніколи Пшонкою. Цей закон був ухвалений. І останніх перехідних положеннях цього закону, цей закон був моїм авторством. Він був ухвалений. Ви можете його почитати уважно. І в перехідних прикінцевих положеннях
ви можете побачити прізвище Юрія Луценка, який звільняється від кримінального переслідування по конкретній кримінальній справі. І цей закон Верховною Радою був ухвалений. Але я навіть тоді, 3 роки назад, не міг уявити, що Луценко перетвориться в пшонку. Я не міг уявити те, що він, який так палко нам говорив скрізь із трибуни Верховної Ради,